нашої державності оплот кримського південного кордону, український чорноморський флот забезпечить міцну оборону, синьо-жовтий прапор майорить. Прийнята присяга Україні, будуть вірно моряки служить незалежній молодій країні. Ті, хто приїхав, вони відрізняються. Вони не були прагматиками, які ми зараз зустрічаємо на кожному кроці. Тобто, воно правильно, прагматизм є прагматизм, і він повинен бути у людини. Але у нас, після тої системи, того прагматизму не було, бо ми не знали, що таке. Ну, наприклад, ці люди приїхали до Військово-морських сил України і кажуть: «Пане командуючий, я залишив, як я говорив, майно, оселі, сім'я. Я приїхав, щоб створювати військово-морські сили України, відроджувати український флот». Я, наприклад, скажу, що я рік жив в санчасті, так, в теренах того містечка, де розташований був штаб військово-морських сил України. Я, ну, по своєму прикладу, що я не знав, скільки я отримую грошей. Мене не хвилювало, там тоді ще купони були, скільки там тисяч купонів я отримав. Я знав тільки одне. Я дав наказ моєму помічнику, там, або як він, ад'ютант, але не зовсім погоджуюсь з таким словом, мій помічник, щоб він відвозив ці гроші моєї сім'ї. Почас я навіть не знав, скільки я отримав грошей. Тобто я роблю той висновок, що поруч мене, отут, стояли такі самі люди, для яких мрійність, ми мрійники були, було на першому місці. Патріотизм був на першому місці. Професіоналізм, він підкреслив нашу роботу, тому що за 2 роки ми створили сучасні військово-морські сили України. Що через 2 роки ми мали свій військово-морський прапор, ми мали до 10 кораблів, ми мали до 10 тисяч особового складу, і все то ми починали з нуля, бо нам, Чорноморський флот, Російська Федерація, ні жодного корабля не дали для того, щоб ми могли на базі створювати військово-морські сили. Ми все робили через українську державу, бо українська держава тоді мала можливості, і ми отримали в Миколаєві перший корабель «Славутич», потім отримали корабель «Донецьк», потім отримали корабель «Сагайдачний» і багато інших. Тобто наша промисловість нам дала сучасні кораблі, і ми мріяли створення сучасних військово-морських сил України з найсучаснішим озброєнням, щоб наші кораблі ходили по морям і океанам, щоб наші кораблі мали свій прапор, український герб, щоб ми могли участвувати, приймали участь в національних військах, щоб ми могли вирішувати питання і боротьби з піратами, і забезпечення мореплавства, і так далі, і так далі. Тобто Україна – морська держава, і вона повинна мати флот на базі, ну, так скажу, не корветів, корвет – то не великий корабель, а на базі фрегатів, таких як «Сагайдачний», і щоб ми мали достатню кількість таких кораблів, щоб наш прапор був во всіх морях і океанах. Весь час, з моменту оголошення про формування або відродження українських військово-морських сил України, ми в повній мірі відчували тиск як з боку представників Чорноморського флоту Російської Федерації, так і з боку самої керівництва Російської Федерації. І от той тиск, який був, шалений тиск на військово-морські сили України, на нашу нездатність, на нашу неможливість, на те, що то не потрібно, то є флот, значить, не потрібний, бо є Чорноморський флот, який буде стояти на захисті, значить, України і так далі, і так далі, і так далі. Ми, навірно, той тиск в якоїсь мірі і зараз відчуваємо по всім тим подіям, які відбуваються. Тому тут ясно те, що нам вистачило мудрості, мужності, нам вистачило такої політичної і військової волі, щоб
виходити з тої складної, дуже складної ситуації, порою з використанням зброї, таким чином, щоб не розгорівся конфлікт. І я вважаю, що в тому плані видатну роль зіграли міністр оборони Константин Петрович Морозов і президент України. Ну і на мою как би, долю досталися всі ті події, де я своєю групою таких поважних, мудрих людей постійно аналізував ситуацію і приймав рішення не одностайно, я, як кожен, а приймав рішення колегіально, щоб нам чітко визначатися у всіх питаннях. З одного боку, щоб ми могли рухати свою ідею створення флоту, і з другого боку, не давали повод для різних провокаційних дій. Було дуже важко, але ми то могли зробити, бо факт є факт. Ну і дуже цікава подія відбулася в перші місяці створення Військово-Морських Сил України, де без нашої участі, так, я не кажу, що там я або оргрупа Військово-Морських Сил приймала участь, але група, екіпаж стажового корабля 112-й, прийняли рішення скласти присягу українському народу. Це нормальне рішення, бо кожен з нас в будь-якій державі СНД складав присягу своєму народу. Так? І тут наші побратими прийняли рішення, частина офіцерів, мічманів, особового складу, більше 120 чоловік, склали присягу українському народу. Але було таке, якщо складали присягу, то командуючий Чорноморського флоту давав команду, і наступний день то екіпаж розформовувався, нікого не було. Офіцерів демобілізовували, мічманів взагалі не з'являлося, кудись вони уходили, а особовий склад розкидувався на всі кораблі. І щоб того не було, корабель під предлогом виходу на навчання повним ходом пішов в Одесу. Тобто там цей корабель побачив свій захист. Люди, які склали присягу українського народу, знали, що тільки в Одесі вони можуть бути захищені, бо то є та вотчина, та база, яка може зрозуміти їх події. І повним ходом пішли в Одесу. Коли командування Чорноморським флотом узнало про те, що корабель 112 замість району бойової підготовки пішов в Одесу, вони дали наказ з сили зброї повернути корабель назад. То є факт, записано в актовому журналі. І, ви знаєте, знайшлись наші побратими, люди, які на кораблях поруч, маневрірує поруч стрільового корабля 112, стріляли з гармат по курсу того корабля. Але що значить по курсу? В будь-який час гармата могла пойти в бік, так, і 40 тонн на стрільовому кораблі було біля 40 тонн взривчастого речовини, воно могло все взорватися. І тому матроси, знаючи про те, з офіцерами встали на палубі, включили на повну громкість гімн України і повним ходом йшли в Одесу. І ви знаєте, дуже приємно, що ті люди перемогли. Вони прийшли в Одесу, і з того моменту корабель став в складі Військово-Морських Сил України. А ці люди, мої побратими, вони навіки залишилися в доброї людської пам'яті, як подвиг, як патріотизм на сучасному етапі. Тому я можу тільки сказати про те, що так, Україна має своїх патріотів, Україна має своїх високопрофесійних людей, і я думаю, буде час, коли ці люди будуть визначені державою і отримують свою таку державну величезну повагу до тих дій, які принесли великий внесок в розвиток незалежності і соборності української держави. Браття, послужимо країні ми! За Чорне море станемо грудьми, за наш чудовий і чарівний Крим.
за український прапор, що над ним, братя, послужимо країні ми, за чорне море станемо грудьми, за наш чудовий і чарівний Крим, за український прапор, що над ним, за наш чудовий і чарівний Крим, за український прапор, що над ним.